Вітаю наших глядачів. Телепрограма «За і проти» аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійної профільної комісії і депутатські фракції. Ми з'ясовуємо, наскільки послідовні міські депутати щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок, які стосувалися подальшого соціально-економічного росту Івано-Франківська. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити із секретарем Івано-Франківської міської ради Оксаною Савчук. Добрий вечір, пані Оксано. Доброго вечора. Як в цілому святкує Івано-Франківці Великодень? Що з цього приводу говорили сьогодні на апаратній нараді в міськвиконкомі? А наскільки я знаю, якихось надзвичайних подій не відбулося, на щастя. Ну, насправді хочеться з мешканцями нашого міста привітатися на так: Христос Воскрес, воістину Воскрес, і потішитися, що ми достойно перебули Великдень без всяких таких, знаєте, ситуацій, за яких би можна було після Великодня бути соромно. Зрештою, що маємо сьогодні повноцінно день і вечір святковий, можемо ще посвяткувати, погаївкувати, зібратися з друзями чи з родиною, з якою ще не встигли зібратися. Тому на оперативній нараді ми акцентували увагу на тому, щоб за кермо все ж таки кожен, хто випиває, повинен завжди пам'ятати, що водії повинні тверезими сідати за кермо, тому що це безпека життя всіх тих людей, які йому по дорозі зустрічаються. Це важливий акцент. І друге, звісно, що свята, як то кажуть, відбулися. Десь до свят ми поприбирали інтенсивно, і комунальні підприємства всі прибирали, і служби. Ну і сьогодні ми бачимо, що після Великодніх свят все одно зараз знов такий наступить період, коли ми будемо знов інтенсивно прибирати місто, прикрашати, бо ми будемо скоро святкувати День міста. Да, ви підмітили, що дійсно перед Великодні толок відбувалися, ціла низка відбулася напередодні Великодня. Попрацювали і міська виконавча влада, і, власне, депутатський корпус, комунальні служби. І це другий етап весняного благоустрою до 7 травня, він буде присвячений, власне, перейдуть якісь більші інтенсивніші ці роботи в ремонти, перейдуть, очевидно, так? Ну, насправді, до Великодня вже теж почалися певні ремонти. Ми десь бачили, що в деяких мікрорайонах міста почали облаштовувати, тобто і на Грюнвальській завершили облаштування тротуару, і завершується тротуар на вулиці Мазепи, і так само вулиця Біла почалася, тобто ми розуміємо, що це були такі трошки певні темпи менші, оскільки ви знаєте, що в нас є система Прозоро і допорогові закупівлі, і це займає певний час. Після Великодня, я думаю, що роботи, ми сподіваємося, що все ж таки роботи будуть пришвидшуватися, депутатський корпус цього очікує. Ось і місто буде ще більше відбуватися робіт, зрештою є заходи, котрі заплановані і до Дня міста, і до Великодня, але от що ви правильно сказали про толоки, мені приємно відзначити, що дуже інтенсивно цього року мешканці міста разом з депутатами долучалися до прибирання своїх дворів. Це на виборчих округах відбувалися такі толоки? І на виборчих округах. Я, наприклад, цьогоріч мала толоку і в мікрорайоні Каскад з молодими мамами, і насправді в мікрорайоні Позитрон. Там в частині мікрорайону немає депутата, тому ми домовилися, що ми ще одну толоку проведемо там. І насправді це дуже приємно, бо ми висадили дуже багато зелених насаджень, і ялинки, і кущі, і дерева. Крім того, з мамами ми і встановлювали те дитяче обладнання, і фарбували, і озеро на Бамі Вагелевич Мар'ян з Сергієм Абрам'яком чистили, і в парк на Молодіжній Микола Іванович Вітенко, він завжди опікується тим парком, вони прибирали. І Роман Харук на Пасічній інтенсивно з мешканцями прибирав території. Навіть наш депутат Андрій Стройч в день свого народження, в суботу зранку, прийшов і прибирав дамбу річки Бистриці, що теж було дуже приємно. І з людьми після того, після прибирання, мали таке солодке частування. Так він собі вирішив провести свій день народження. Це дуже позитивний такий досвід. Зрозуміло. Що стосується вуличного благоустрою, то завдання номер один для комунальників – робити комплексні ремонти цих як дороги, так зразу і тротуарів, так? Зараз дуже таке завдання ми говоримо та про особливо, що стосується комунікацій. Тому що гостро стоїть проблема вулиць, які ми асфальтуємо, а після того в нас виникають пориви, і ми комунальні підприємства чи інші змушені переривати свіже полотно, насправді, і робити комунікації. Тому, насправді, хотілося б в
комплексів є вже ціла програма і титул, який ми бачимо, наприклад, один титул мешканці бачать там, де будуть ремонтуватися їхні двори, а є другий титул, він практично дуже такий подібний, наприклад, на водоканалі чи ТКЄ, де в них закладено кошти на заміну мереж. Хоча я хочу, щоб мешканці зрозуміли, поміняти все і одразу це практично неможливо. Тому що інколи для того, щоб поміняти мережі, це навіть не 1 мільйон і не 2, це і 5, і вище мільйона гривень, це тільки самі мережі. І виходить, що ми стикаємося з тим, або ми все ж таки ремонтуємо 2-3 двори, або ми ремонтуємо кусок вулиці. І місто, розуміючи, що воно мусить такими темпами, тому що там проблема, воно ремонтує вулиці, і так потім частково повертаємося до того. Водоканал здійснив внеску розкопу, власне, по Вовчинецькій, навіть виник невеличкий скандал з цього приводу. Там міський голова сьогодні про це говорив. Це, до речі, вони повинні оновити мережі за свій рахунок, чи тут йде бюджетна підтримка? Ні, вони є, звісно, в них певна сума на виконання розкопок. Вони, коли роблять якісь розкопки, вони так дійсно питаються дозвіл, через ЦНАП це відбувається, і після того мають заробити цю розкопку, і муніципальна інспекція має прийняти в них якість. Тобто, якщо воно неякісно зроблено, то воно не приймається. У нас така була ситуація, коли була тепломережа прорвала, велися певні роботи, це є Стуса 15А, другий під'їзд, і кусочок тротуару, де була бруківка, її розібрали. І після того вони тричі заробляли до того моменту, поки ми вже інспекція прийняли, а потім ще я з мешканцями приймала. Тобто і все ж таки якість робіт вже стала набагато краще, бо дійсно з розкопок. Хоча за минулий тиждень за звітом муніципальної інспекції було зароблено 51 розкопка заасфальтована. Ну, це досить великий показник. Стояло до Великодня, закриті всі розкопки. Зараз все решта, що не закрилося, є ще багато. Зараз близько 70 ордерів на розкопки в роботах. Ми розуміємо, що це ще великий шмат, який теж мав би ефективно бути зароблений. Пані Оксано, чи розробляється загальний сценарій святкування Дня Івано-Франківська? З досвіду попередніх років ми знаємо, що на кілька днів урочистостей, власне, вносяться певні такі цікаві фрагменти, які роблять це свято більш змістовним. Розважальна програма, власне, і для дорослих тоді виходить, і для дітей. Дійсно, насправді День міста – це коли асоціюється з тим, що міський голова є господар міста, всі його заступники, всі комунальні служби працюють в єдиній великій команді задля того, щоб насправді свято вдалося. Оскільки цього року 355 років Івано-Франківську, то хочеться цей день народження теж нашого міста зробити якимось особливим. От, наскільки я знаю, що одна з особливостей такою вже фішкою і міського голови Руслана Марцінківа, і виконавчого комітету є продовження великого масштабного велопробігу, який буде відбуватися в суботу в 11-й годині дня. Тому ми запрошуємо всіх мешканців і самим на роверах приїхати, і обов'язково з дітей своїх взяти, щоб ми масштабно проїхалися і показали те, що місто Івано-Франківськ хоче бути містом з таким екологічним транспортом. Це раз. Друге, я знаю, що заплановано лазер-шоу, і всі ми очікуємо комунального підприємства «Міськсвітло» за це відповідає. І щоб це було так само в місті Івано-Франківську, одне з таких родзинок, що вперше буде відбуватися. І особливо важлива річ, яка поєднає всю громаду, це буде урочиста хода у неділю, 7 травня. Особливості цієї ходи буде те, що буде більше 200 діток, котрі хлопчиків, дівчат, котрі перед тим будуть приймати перше причастя, і вони, як оці наші маленькі ангелики, наше майбутнє, вони будуть йти в колоні і будуть мати потім загальне таке благословення і від митрополитів, які будуть біля ратуші. Я думаю, що для дітей це так само така буде якась особливість. Основні події будуть біля ратуші, так? У нас розбито повністю, це ратуша, це і так само Віччевий майдан. Ще нагадуємося, що є Карпатський простір, який... Це обласне свято, це обласне, яке буде відбуватися на Віччевому, але воно фактично буде в контексті всіх наших днів. Крім того, заплановано ряд заходів спортивних, культурних, мистецьких, по мікрорайонах, наприклад, в Пасічні буде, на Позитроні, на Бамі,
заходи, які будуть для людей до Дня міста. Буде відкриття дитячого садочка в Крахівцях, будуть відкриття повністю пішохідної вулиці Шевченка, відкриття алеї відомих людей. Тобто всі наради проводить міський голова. Оргкомітет ще працює над оргкомітет планом. Працює. Завтра міський голова знову скликає нараду на 10-ту годину для того, щоб ще раз і ще раз пройтися по всіх цих питаннях якихось неврегульованих, щоб кожен Олександр Левицький відповідальний за те, щоб зводити все докупи, і щоб кожен знав, в якому місці, де він відповідає, і хто координує, тобто зведення цієї всієї інформації. Івано-Франківськ у п'ятірці найпрозоріших міст України. Такі результати пілотного дослідження, яке було проведено у 25 містах України Інститутом політичної освіти. Пані Оксано, на вашу думку, власне, до чого може спонукати цей такий високий рейтинг дві гілки міської влади Івано-Франківська в подальшій перспективі? Дійсно, нам приємно, що і минулого року, коли велося дане соціологічне дослідження, воно завжди на середину квітня репрезентується, то Франківськ був один з лідерів і цього року так само. Ми не погіршили свої позиції, навпаки, стійко стоїмо, покращуємося. І в чому особливості? В першу чергу, і наші мешканці, я хочу всім сказати, і громадським людям, котрі цікавляться інколи, щоби, якби вони заходили чи на офіційні сайти в інших містах прозорості, публічності і заходили на наш сайт чи МВК, чи МРада.FUA, вони б зрозуміли, що недаремно ми здобули такий високий статус, оскільки місто Івано-Франківськ надзвичайно дбає за те, щоб наша діяльність була максимально прозора і щоб люди дізнавалися про все. Тобто це для нас не проблема і це вже робиться давним-давно. Це є публічні протоколи депутатських комісій, це є постійні оголошення про те, де що буде відбуватися, це є відкрита доступна сесія, це є виконавчий комітет, котрий відбувається, коли приходять всі ЗМІ. Повірте, в наших деяких містах-сусідах, не буду називати яких, виконавчий комітет відбувається за закритими дверима, в маленькій кімнаті, де присутні декілька керівників і все. Тобто в нас це максимально відкрито. Крім того, що мені подобається, що місто Івано-Франківськ визнано, знову ж таки, безпечним місцем для проживання. Це дуже важливо. І так само мешканці визнали, що в Івано-Франківську їм комфортно проживати. Тобто я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. І тепер потрібно ще більше акцентувати увагу, а це є власне, це, що ми хочемо зробити Франківськ такою роверовою столицею Західної України, а може навіть всієї України. І дані ці опитування показали, що мешканці найбільше велосипедистів, власне, по тих соціологічних опитуваннях є в місті Івано-Франківську, які реально їздять велосипедами. Тобто, я думаю, що це теж правильний напрямок. В контексті прозорості мусимо сказати, що навіть наш ЦНАП, центральний центр надання адмінпослуг зараз має розширену мережу і по мікрорайонах. Тут я з вами, пан Михайло, погоджуюся. Добре, що ви ще на цьому акцентували, оскільки до нас дуже багато міст приїжджає переймати власне досвід того, як ми створили регіональні ЦНАПи. І наш ЦНАП центральний, котрий надає вже дуже велику кількість електронних послуг. І ті послуги, які ми ще плануємо втілити, це є електронна черга, електронний запис до лікаря в дитячій поліклініці, яка зараз розробляється програма. І продовжити, навіть що в електронну чергу мають підпадати все дошкілля, і плюс електронні сервіси ми плануємо, навіть електронна карта депутата, яку ми презентували, і на наступний тиждень інтерактивна карта депутата, де може будь-хто, ставши на будь-яку вулицю карти, зразу йому видається інформація про того, хто обрався. Я думаю, що цими всіма моментами Франківськ рухається в правильному напрямі. За оцінками експертів, міський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадського суспільства найбільш системний і відкритий для його учасників. Щороку зростає кількість претендентів, власне, на бюджетну підтримку локальних проєктів соціально-побутового облаштування і благоустрою. Зазнає змін на користь громади і загальна, власне, формула співфінансування. Там раніше було 50 на 50, зараз 70 на 30, так? Цього року ви навіть змушені були розширити номінації. Чи є це свідченням того, що цей конкурс дійсно стає популярним і збільшується кількість претендентів на бюджетну підтримку?
Дійсно, конкурс набув своєї ваги ще навіть минулого року. Ми розуміли, що... А скільки він має вже років? Цього року шостий. Шостий рік вже діяльності? Так, так. Угу. Тому він вже має свою історію. Люди розуміють, що це варто писати проекти, вигравати. І всі учасники, котрі вигравали за 6 років, всім учасникам, які подавали документи, ми всім виплатили всі кошти з міського бюджету. У нас не було такого, хто би, наприклад... Єдине, що якщо їхній проект потім в підсумку за їхніх же ж умов вони не подавали якісь документи, вони могли втратити ці, бо не було відповідних документів. Всіх решта переможців були проекти профінансовані. Цього року 103 переможці отримують кошти з міського бюджету. Це дуже насправді багато. Це є, якщо ми беремо в галузях громадські організації, то 11 учасників стали переможцями, 23 було, прагнули стати переможцями. Фактично ми маємо, щоб ми тільки задовольнили 50% бажаючих. В галузі культури ми задовольнили 8 переможців, в галузі освіти було 28 переможців, а 32 номінанти. Тобто ми більшість задовольнили. Це є, що означає в галузі культури? Це піклувальні ради при закладах освіти, при школах, при садочках. Це можуть бути батьківські комітети? Це батьківські комітети і піклувальні ради, власне, і писали. Угу. І вони отримали кошти на якісь проекти. Хтось робить інтерактивний музей для дитини, хтось робить сучасним кабінет психолога, а хтось ремонтує, наприклад, харчоблок. Що стосується основної ключової галузі, це галузь ОСББ ЖБК. Тут була особливість, ця галузь отримала найбільшу суму коштів, це є 3 мільйони гривень, 3,2 мільйони гривень суто на цю номінацію. Тобто весь проект конкурсу 4 мільйони, то номінація будинкові комітети ОСББ ЖБК 3,2 мільйони. І претендували понад 40... Ні, у нас 72 претенденти було подано, і 45 ми задовільнили. Угу. Трошки більше половини. Можна зробити висновок, що, власне, цей конкурс дав поштовх в розвитку ОСББ Африківського? Особливо цей конкурс є важливим для тих ОСББ, котрі є двохповерхові і трьохповерхові, і вони змогли залучити кошти на свої будинки. Це дуже важливо. Ми їх розділили, будинки від 1 до 4 поверхів, 40 тисяч коштів, тому що люди, котрих там 6-8 квартир, зібрати співфінансування 30%, в принципі 40 тисяч їм нормально, щоб свою суму зібрати з цього 30% співфінансування. І будинки 5 і вище поверхів – це 70 тисяч, що теж, в принципі, 70 тисяч міський бюджет і мешканці – це десь орієнтовно 100 тисяч, і люди могли за ці кошти зробити собі якийсь кусок робіт. Тому є в нас ці переможці, ми насправді хочемо допомогти ще. Зараз ми прийматимемо на наступній сесії, я сподіваюся, все ж таки депутатський корпус прийме. Чергове ми відносимо зміни до програми про співфінансування, де місто мало би закласти кошти для фінансування, окремого фінансування суто ОСББ. Тобто ОСББ можуть робити так само, як будь-які будинки МІУК протоколів намірів, на будь-що, чи на утеплення, чи на заміну теплових мереж, чи на комунікації, і на такому ж самому відсотковому відношенні, або навіть депутатський корпус пропонує, щоб для ОСББ була менша відсоткова ставка, тобто місто більше їх співфінансувало, тим самим чітко показуючи, що ми хочемо, що всі ті, хто будуть створювати ОСББ, ми готові більше давати їм коштів з бюджету. Пані Оксано, бюджет участі і ця програма, про яку ми говоримо, наскільки вони є десь наближеними одна до одної? Бюджет чи участі, це якісь різні відмінні собою? Це ще собою? Один, як то кажуть, напрям, котрий місто фінансує. Для того, щоб бути учасником бюджету участі, не потрібна жодна громадська організація. Натомість, щоб приймати в конкурсі проєктів, то ти мусиш бути зареєстрований як ГО, неприбуткове. А тут це просто ініціативна група, ви собі збираються декілька людей, які, наприклад, там десь відпочивають, чи мами, які там разом з дітьми гуляють. І вони створюють ініціативну групу, в них є цікава ідея. І вони пишуть цей проєкт, за нього можна проголосувати онлайн, в інтернеті, і це дається максимальна сума коштів 49 тисяч, і це просто вам ці кошти переможець отримує, і йому натомість не потрібно шукати своє співфінансування. Тобто бюджет участі дає можливість громаді голосувати за цікаві проекти, які будуть корисні для цілої громади міста загалом. Пані Оксана, але чи були випадки, там, скажімо, попередніх років, попередніх роках, коли, скажімо,
переможець провалював проект, або він накладався в кошторис, або взагалі не був здатний виконати ті роботи, які планували. Бо там, до речі, коли визначаєте по номінації, там є ключова позиція, по якій ви орієнтуєтеся, наскільки він спроможний реалізувати цей проект. У нас зараз ми до наших заявок проектних додали ще ряд декілька таких пунктів. Це є, по-перше, ми вимагаємо повністю протокол намірів мешканців, де чітко має прописано бути, що ми мешканці обіцяємо зі свого боку співфінансування і підписується. Тобто це є один з документів, який додається до проекту. Потім, що важливо, вони нам мають повідомляти постійно про хід свого проекту і розповідати, як в них справи. Єдине минулого року тільки один єдиний будинок не виконав свій проект, і все. Решта, в принципі, всі проекти були виконані, що можна сказати, на 99,9% ми це все зробили. Цьогоріч, можливо, декілька ОСББ в процесі, вони писали проекти, вони просто роблять технічне коригування назви. То це допускається. Ми їм допускаємо, що просто підкоригували назву, або департамент їм радить, оскільки у вас така-то стаття витрат, підкоригуйте нам для того, щоб у нас по коштах було все окей. І вони це роблять. Зрозуміло. Ще в контексті прозорості і системності роботи, власне, міської ради, яка була потреба у проведенні позачергової сесії міської ради, яка відбулася буквально там за тиждень після офіційної? Ви добре знаєте, наскільки складно спроектувати весь порядок денний. Ті питання, які ви обговорювали в сесійній залі, наскільки вони були актуальними, що і спричинило, власне, проведення позачергової сесії? Дійсно, розпорядження міського голови була скликана позачергова сесія. Основна її ціль була висловити нашу позицію щодо встановлення абонплати на газ. Ви знаєте, що це якраз був такий тиждень, де вся Україна була цим питанням стурбована. Ми не могли залишатися осторонь, і, власне, міський голова запропонував, і депутати погодилися з тим, що варто висловити свою позицію. Однак сесія мала відбутися у вівторок, в понеділок президент уже сказав своє слово щодо даного питання. І друге питання, яке ми планували розглянути на позачерговій сесії, це було наше бачення щодо Трудового кодексу, точніше, проекту Трудового кодексу. Тому розглядали ми питання, що заяви щодо нашого бачення, який має бути Трудовий кодекс. Ну, в першу чергу, у заяві йшлося про те, що би він захищав права працівників. І щоб кожен працівник мав право відстояти свої права перед роботодавцем. Це наші основні вимоги, які б мали бути. Також розглядалося питання щодо гаражних кооперативів. Річ у тому, що ще минулого року Рада прийняла рішення про збільшення орендної ставки земельного податку для тих, в кого є акт на землю до 4%. І деякі гаражні кооперативи підпадають під цю категорію. Деякі мають просто оренді, а деякі мають державні акти. І тому їм вийшла суттєва плата за землю. І Рада пішла на те, щоб зменшити їм втричі цей податок для того, щоб вони платили за гаражі в межах минулого року. Так як минулого року вони десь платять орієнтовно 350 гривень за рік за користування гаражем, це досить така доступна сума навіть для пенсіонера. Тому вони будуть і платити стільки. Тому задля того, щоб це питання не відтягувалося, щоб податково більше не стягувала з них кошти, ми прийняли це на позачерговій сесії. Ну і важливо, звісно, що питання було щодо ТКЄ, про списання котельні. Там у нас є такий проект за технологією пасивний дім спільно з нафтою і газою, і, власне, такі якісь технічні моменти. Це технічні були. Ми даємо рух просто вперед, щоб питання рухалося. І глобально усі решта питань, які є, вони вже оприлюднені за 20 робочих днів. Всі можуть з ними на сайті mrada.fia знайомитися. І ми очікуємо сесію 18 травня. Про це вже є підписане відповідне розпорядження. І всі розпорядники вже подали свої проекти рішень. Пані Оксана, минулого тижня міжвідомча комісія міськвиконкому поцікавилася цінами на ліки в міських аптеках, які, власне, розташовані в комунальних приміщеннях. Що комісія, яку ви, до речі, очолюєте, з'ясувала з цього приводу? Дійсно, була створена комісія по вивченню вартості цін на ліки.
І мені стало цікаво так само бути в цій комісії, її фактично очолити. Можливо, навіть моя посада така більше як секретаря міської ради дозволяла цій комісії навіть, можливо, інші такі резолюції більш жорсткіші прийняти. Ось, і якби... Не залежати від аптекарів, фармацевтів. Абсолютно. І тому я навіть зголосилася, що я би, ну, попрацювала. І для себе навіть цікаво було з'ясувати, чому в одній аптеці анальгін може коштувати умовно там 4 гривні, а в тій самій аптеці на другому поверсі, наприклад, лікарні, на першому 4 гривні, на другому поверсі, наприклад, 5,20. Я от думаю, чому він подорожчав на гривню 20, коли там треба було тільки піднятися на один поверх. Тому і то таке, я так, наприклад, сказала, як ми перевіряли і що ми перевіряли. В першу чергу ми попросили, щоб головна наша ЦМКЛ лікарня дала нам перелік найчастіших препаратів лікарських, які вони виписують людям, які лікуються у лікарні. Це був певний перелік. І після того ми порадилися з членами комісії і вирішили все ж таки ще один додати перелік у кількості 10 препаратів. Це ті препарати, які люди купляють собі постійно щомісяця, особливо літні люди, для того, щоб і серцево-судинні, і від тиску, і різнопланові такі застудні, які от вони купляють. Порадившись з деякими фармацевтами, вони нам склали той список, того найчастіше, що люди купляють. І кого ми перевіряли? Ми перевіряли аптеки, котрі орендують приміщення комунальної власності. Що таке приміщення комунальної власності? Ті приміщення, які знаходяться в наших міській пологовій лікарні, в міському пологовому будинку, в центральній міській клінічній лікарні, в лікарні на Матейки, в поліклініці на Довгій. Тобто це є аптеки, до яких ми приходимо, чи в поліклініку, чи в лікарні, вони там знаходяться. Ми їх перевіряємо, оскільки виконавчий комітет може продовжити їм договір оренди, а може не продовжити. Крім того, ставка, за яку вони зараз платять, це є 8% орендної плати. Натомість, як в області, ця ставка становить 20%. Тобто ми розуміємо, що місто ще дуже лояльне. І розуміючи те, що не є така висока орендна ставка, ми зрозуміли, що ціни на ліки не є дешевшими, ніж в аптеках, котрі мають приватні свої приміщення або приватно їх орендують. Що нам насправді дуже не сподобалось. Це перший і другий пункт. Коли ми приходили перевіряти аптеку, я особисто дивлюся на препарати, в них в комп'ютері пише одна ціна, а дивом, сьогодні всі ліки стали дешевші на 20%. Тобто ми десь розуміли цим, що даних декілька пунктів, які ми перевірили, цих 20%, свідомо, напевно, що стали дешевші, тому було прийнято ще один пункт нашої комісії, що наша комісія буде, можливо, докомплектована. Пані Марію Бойко ми туди запросимо. Нового начальника управління охорони здоров'я. Саме так. Докомплектуємо, можливо, в неї будуть якісь пропозиції, кого би вона хотіла там бачити, цій комісії. І комісія буде продовжувати роботу і робити ці перевірки непланові, звичайні. Ми просто прийшли, маємо перелік ліків, наступного разу, може, тематично візьмемо. Наприклад, серцево-судинні. І суто серцево-судинні, 10 препаратів, і підемо, подивимося, в яку вони вартість. Пані Оксано, журналісти моєї інформаційної служби повідомляють, що буквально в ці хвилини відбувається перший набір вихованців у новозведений дитячий садок при міському селі Хриплин. Як ви, власне, сприймаєте цю подію у сфері дошкілля? Оскільки тривалий час, ще будучи там депутатом міської ради, 6-го демократичного скликання, дуже жорстко дискутували з тодішньою міською владою щодо реальної розбудови всієї мережі ДНЗЕВ Івано-Франківську. Ну, в першу чергу, дуже приємно, коли садочки відкриваються, не закриваються. І це прогрес того, що в Україні постійно народжуються діти, а ми маємо відкривати нові садки. І прогрес буде скоро і в міській раді в тому, що кожне приміське село буде мати свій садочок. А що це насправді означає? Це глобальніше питання, бо діти, котрі будуть ходити в садочок у Хриплені, вони будуть потім ходити у Хриплені в школу, і вони будуть фактично закріплені на своїй території. Бо якщо ти дитину з дитинства вже возиш в садочок в місто, вона вже навчена до тої ранньої їзди, і батьки вже автоматично кажуть, ну, та і в школу ми її десь тут дамо, чи в 15-ту, там, чи в іншу.
Тому дуже важливо, щоб все ж таки діти залишалися в межах тих місць, де вони проживають. Перше, те, що в хриплені нарешті підуть діти, це дуже позитивно. Садочок наповниться тою життєвою дитячою енергетикою. І позитив є в тому, що скоро ми відкриваємо дитячий садочок в Угорниках. Приємно, що великий внесок... Це вже буде третє село, так? Так, внесок великий зробив депутат з села Угорник Роман Онуфрій. Він постійно піклувався з сільською головихою Любова Таманчук. У Вовчинці фактично готові до відкривання. І на день міста Крахівці відкриє садочок в Калиновій Слободі, а другий садочок там на вулиці Крайній будується в Крахівцях, бо один садочок в Крахівцях – це вже тепер як капля в морі. Але це дозволить розвантажити трошки на БАМі Дударик. І мешканці БАМ зможуть більше дітей піти, бо зараз крахівецькі діти не мають куди ходити. І Микитинці ми очікуємо. Тому, в принципі, добрий старт Хриплена, і я сподіваюся, що він, як то кажуть, дасть добрий старт на всі на відкриття всіх тих садків, про які я говорила. А мені залишається подякувати, що ви завітали на вежу. Я нагадую, сьогодні в програмі «За і проти» брала участь секретар Франківської міської ради Оксана Савчук. Дякую за увагу. Хай вам щастить. На все добре. Доброго.